Аварія сталася сьогодні в обласному центрі близько 7 ранку. Про це повідомив речник управління патрульної поліції у Хмельницькій області Роман Мартинюк. На Старокостянтинівському шосе у рейсового автобуса Теришівці-Тиранівка відлетіло колесо і травмувало дівчину, що стояла на зупинці. У неї констатували численні забої м'яких тканин. Наразі справою займається слідчо-оперативна група. Пам'ять Тараса Шевченка вшанували у Хмельницькому. Сьогодні 204-та річниця з дня його народження. У сквері, який названий на честь поета, зібралися кілька сотень людей і поклали квіти до пам'ятника Шевченку. Поблизу постамента встановили екран, де впродовж 3 годин з 10 до 13 транслювали документальні та художні фільми про Кобзаря. Більше про усе дивіться у нашому інформаційному випуску о 17-й годині. Нині на Хмельниччині налічують 44 пам'ятники Тарасові Шевченку. Як розповідає краєзнавець Сергій Єсюнін, перший пам'ятник в обласному центрі з'явився на бульварі Шевченка. Його створили на Львівській скульптурній фабриці і мистецької цінності він не являє. Та хмельницький Шевченко не був першим в області. Тут першість утримує пам'ятник, відкритий 1954 року у селі Вишнопіль Старокостянтинівського району. Місцевий колгосп носив ім'я Тараса Шевченка, і в 1954 році, коли дуже грандіозно святкувалося 300-річчя возз'єднання, як тоді казали, Росії з Україною, то значить, рішенням правління цього колгоспу було відкрито пам'ятник. Він теж був замовлений, до речі, на Львівській скульптурній фабриці, тому він навіть дещо, якщо от зараз порівняти, схожий з тим першим пам'ятником нашим хмельницьким. Ну, є там трошки різниця. З 1981 року наше місто залишалося без пам'ятника Шевченкові. І лише коли Україна стала незалежною, цей пам'ятник було встановлено. Це вже дійсно витвір мистецтва, авторська робота, відомий скульптор Валентин Зноба. На початок 2017 року у всьому світі було приблизно 1300 пам'ятників. Вірніше, 1400 пам'ятників. 1300 з них в Україні. В нашій Хмельницькій області 44 пам'ятника Тарасові Шевченка. Ну, це разом з меморіальними дошками і меморіальними знаками. Вулиця Шевченка у Хмельницькому не стане бульваром. Відповідна петиція про перейменування не набрала достатньої кількості голосів. Електронне звернення до міської влади торік у вересні зареєстрував колишній хмельничанин, а нині житель української столиці Роман Федік. Телефоном чоловік розповідає, до такого кроку його підштовхнула побачена ним світлина. Почнемо з того, що люди, які приїжджають в місто Хмельницький, вони рухаються центральну частину міста, куди зазвичай по вулиці або Проскурицька, або Шевченка. Тобто те, що вони після вагона бачать, ці перші хвилини побаченого, пам'ять закарбовується, відповідно, людей враження про місто. Тому я вважаю, це дуже важливий шматок міста. Краєзнавець Сергій Єсюнін розповідає, вулиця Шевченка в обласному центрі з'явилася 1888 року. Вона сполучала центр міста з відкритим тоді залізничним вокзалом, тож і отримала назву Великої вокзальної. В 1919 році Велику вокзальну перейменували на вулицю Тараса Шевченка. Вже у повоєнні роки, після Другої світової війни, був благоустрій цієї вулиці. І в 1959 році на вулиці Шевченка відкрили пам'ятник Тарасові Шевченкові. У такому вигляді вулиця проіснувала до 80-х років минулого століття, коли прийняли рішення прибрати бульвар у зв'язку з прокладанням тролейбусної лінії. Нове місце прописки отримав і пам'ятник Шевченкові, говорить Сергій Єсюнін. Цей пам'ятник не мав такої мистецької цінності. Він був зроблений на Львівській скульптурній фабриці. Тобто це не авторська робота на той час була, а звичайний типовий пам'ятник. Таких пам'ятників по всій Україні було встановлено дуже багато. Демонтували бульвар і разом з пам'ятником в 1981 році. Передали в Дунаєвецький район, в село Рахнівка, і там встановили. Науковець переконаний, відновити бульвар Шевченка нині навряд чи вдасться. Мені би дійсно було приємно, якби його відновили, тому що бульвари, вони додають місту таку комфортність. Якщо підрахують техніки там або інші фахівці, що можна пропустити такий потік тролейбусів, автобусів і автомобілів з бульваром, то я тільки за. Я би хотів, щоб все старе місто відновили. Хотілося б, щоб і хмельничани самі були більш активні в цьому плані. До слова, торік активіст Станіслав Свідлов створив мапу топонімів, що пов'язані з іменем Тараса Шевченка. За основу брав дані реєстру адміністративно-територіального устрою Мін'юсту. За підрахунками, в Україні зафіксовано майже 9,5 тисяч вулиць Тараса Шевченка і одна з них у Хмельницькому. Ольга Нісмянова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.
Володимирська, 78, у Хмельницькому. Пенсіонерка Людмила Тимофіївна живе у цій чотириповерхівці більше півстоліття. Колись, згадує, у дворі був і дитячий, і баскетбольний майданчик. Тепер на тому місці котельня. Тут раніше було все, але потім його все куди-то унічтожили. В тому домі є діти, і в цьому домі є діти. Ну тут достатньо місця дітям грати. У дворі на Кам'янецькій, 38, дитячий майданчик є. Збудували його 35 років тому. Людмила з дворічною донькою такі ігрові зони оминає. Мають бути нові, поновлені дитячі майданчики. Безпечні, має бути встелено покриття, ну, якби, яке має бути відповідати, щоб дитина не вдарилась. І на Володимирській, і на Кам'янецькій до кінця 2018 року будуть нові дитячі майданчики, стверджує начальник міського управління ЖКГ Василь Новачок. Загалом 49 дворів у Хмельницькому отримують ігрові чи спортивні зони. З адресами визначилися, з коштами теж. Найдешевший майданчик обійдеться в 50, найдорожчий – у 150 тисяч гривень. В залежності від того, скільки є місця, ми будемо розраховувати і кількість снарядів. Самі снаряди і атракціони ми будемо узгоджувати як з управляючими компаніями, так і з мешканцями. У цьому році на будівництво спортивних та дитячих майданчиків бюджет Хмельницького дає 4 мільйони гривень. У цій сумі ні копійки не знайшлося на оновлення дитячої зони у дворі, що на Кам'янецькій, 67. Торік тут підфарбували гойдалки, встановили нові лавки, але гратися малечі тут небезпечно, вважає батько двох дітей Іван, який мешкає у будинку. Ці гойдалки мені взагалі страшно на них дивитися. Я вже давно казав, що їх треба позрізати, щоб ніхто їх навіть не бачив. Ми ходимо там, де оновлені, де більш нові майданчики. То. А тут мені страшно. Так може собі побігати, погратися. На качелі ми не пускаємо. Навесні цей та інші майданчики, які не планують оновлювати, комунальники обстежать і за потреби відремонтують, каже Василь Новачок. Якщо ж атракціони визнають небезпечними, вони підлягають демонтажу. Вікторія Паламар, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. 11-класник Денис Баблюк заряджає гвинтівку і цілить у рухому мішень. Кульовою стрільбою він займається 4 роки, у тирі тренується 20 годин на тиждень. У цьому році спортсмен дебютував на чемпіонаті Європи і став першим в особистому заліку у вправі ГП-12, де найкраще відстріляв 30 пострілів швидкого і стільки ж повільного бігу. Коли я попав в фінал ГП-12, то перед фіналом я ні з ким не розмовляв. Ну і так і налаштувався. Спочатку я виграв, був в армянина 6-0, а потім стріляв за золото і програвав Норвегу, програвав 2-0, але потім зібрався і виграв його 6-2. Першим на чемпіонаті Європи Денис Баблюк став і в командному заліку у вправах ГП-12 і ГП-11А, де спортсмени робили 20 пострілів змінного бігу. Найкращим результатом хмельничанки Христини Гілевич в особистому заліку на континентальній першості стало третє місце в праві ГП-11А. У командному заліку вона стала там другою, як і в праві ГП-12. Як і Денис Баблюк, Христина Гілевич на чемпіонаті Європи виступала вперше, каже, проаналізувала помилки і вже працює над їх виправленням. Потрібно буде частіше тренуватися, виправити свої помилки. Потрібно навчитися фіксувати приклад. Попрацювати над психологічною підготовкою Христини Гілевич перед чемпіонатом світу планує її тренер Петро Бердецький. Каже, хвилювання заважають спортсменці показати все, на що здатна. У стрілецьких здібностях Христини і Дениса, запевнив тренер, не сумнівається. Це було, в принципі, видно зразу, коли вони тільки до мене прийшли займатися, тому що Христина дуже їй подобалось тренуватись, змагатись, вигравати. Також і Денис. І Денис мене ще вразив і тим, що він дуже зосереджений був завжди, зібраний. Коли тренер щось пояснює, завжди уважно слухав, ніколи не відволікався, а це в стрільбі має дуже величезне значення. Чемпіонат світу з кульової стрільби запланований на вересень. За словами Петра Бардецького, туди хмельничани поїдуть, якщо на це виділять кошти. Чи поїдуть чи ні, то вже залежить від того, чи будуть винайдені кошти. Тому що змагання буде проводитися в Кореї, витрати там будуть чималі. На кожного спортсмена потрібно буде десь біля 2,5 тисяч доларів. Частково обіцяю профінансувати міністерство. Частина прийдеться, так би мовити, домовлятися з місцевою міською владою, з обласною владою. Якщо кошти будуть віднайдені, звичайно, вони поїдуть. Найближчі ж змагання для Дениса Баблюка і Христини Гілевич – чемпіонат України, запланований на квітень у Львові. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.